Олександра Зарічка, солістка гурту «Казка». Дякую, Олександро. Пані та панове, я від імені організаторів ради вітати вас на нашій сьогоднішній конференції «Війна. Недоспівана колискова». Немає ніякого непорозуміння, що у нас ранок, а ми говоримо про колискові, тому що колискова – це один з символів дитинства, і дуже багато українських дітей свої колискові не почули. Для багатьох вони були обірвані, а для багатьох так і не заспівані ніколи. Відразу мушу перепросити і попередити, що обірватися раптово тимчасово може і наша конференція в разі повітряної тривоги, тому ми всі організовано в разі, якщо вона буде оголошена, слідуємо в укриття, є вказівники і з того боку, якщо таке раптом трапиться. Але налаштовуємося на конструктивну, плідну роботу, і я так розумію, що всі готові попрацювати, бо буде багато корисного, цікавого напередодні завтрашнього дня захисту дітей. У мене сьогодні язик не повертається сказати свята захисту дітей, тому в наших умовах будемо казати день захисту дітей. І я запрошую до слова, пані та панове, президент України Володимир Зеленський. Дуже дякую. Шановні учасники і гості конференції, шановні пані та панове, шановні присутні, шановні журналісти, громадські діячі. В людині є потяг і лють руйнувати та вбивати, поки людство не зазнає великих змін, будуть точитися війни. Все, що було збудовано і вирощено, буде знищено і спотворено, після чого людству доведеться починати все спочатку. А цим словам багато років, цим словам 80 років, ці слова належать людині, людині відомій в усьому світі, людині, яка, на погляд багатьох, змінила історію, вона не політик, не релігійний діяч, не науковець, не митець і, мабуть, найголовніше, не доросла людина. Це слова дитини, 13-річної дівчинки Анни Франк. Щоденник, який вона вела 2 роки у сховищі під час окупації нацистів, сколихнув світ, але не застеріг. І доказ цьому появив у 21 столітті нового дитячого, страшного дитячого щоденника, написаного 8-річним хлопчиком Єгором в блокадному українському Маріуполі, який тоді знищували війська Російської Федерації. Загальна ситуація щодо захисту прав дітей у час такої війни та, по суті, головні питання цієї конференції, дуже важливої конференції, фактично відображає саме цей щоденник. Без прикрас, коротко і дуже, дуже простими, а водночас дуже болючими словами, він, цей щоденник, починається так. Війна. Я добре поспав. Прокинувся і посміхнувся. Ми живемо в часи, коли для дітей це щастя. І коли щоночі сирени повітряної тривоги, і просто поспати – це щастя, це цінно. І коли щоночі ракетні атаки, прокинаючись зранку, це дійсно, напевно, безцінно. Це триває 15 місяців. Російська агресія, терор, 15 місяців нищать не просто будівлі, фундаментальні, нищать фундаментальні права людини, фундаментальні права наших дітей. Право на безпечне середовище і довкілля, на освіту, право на розвиток, на охорону здоров'я, право на відпочинок, дозвілля. А найголовніше – невід'ємне. Невід'ємне і найголовніше – право дитини – право на життя. Право, яке Росія забрала у щонайменше 483 українських діточок, і це лише ті
не всі, а лише ті долі, про які ми знаємо з вами достеменно. Варто завжди називати речі своїми іменами, і я прихильник цього, непевними офіційними формулюваннями, які, на мій особистий погляд, дещо викривляють істину, розмивають суть і пом'якшують жах всього того, що Росія зробила і що вона робить. Росія вбила, і саме тому такі формулювання будуть у мене, Росія вбила 483 дитини, щонайменше. Вбила. І це не те, що можна назвати словами, вони стали жертвами російської агресії, чи вони загинули внаслідок збройного конфлікту. Ні, Росія вбила цих дітей. Ще майже 1000 дітей Росія скалічила. І про це не можна сказати, вони зазнали ушкоджень внаслідок бойових дій. Хлопчик Єгор з Маріуполя знає цей біль. Про це наступні спогади з його щоденника, і особливо моторошно, коли усвідомлюю, що ці слова написані дитячим почерком. У мене рана на спині, здерта шкіра, у сестри поранення голови, у мами видерте м'ясо на руці та рана на нозі. Продовжуючи називати речі своїми іменами, слід сказати про ще один наслідок агресії Російської Федерації. Це мільйони родин і дітей, чий дім знищила Росія, абсолютно знищила свідомо. І про це не можна сказати, що вони втратили житло через відповідні бойові дії. Важливо говорити те, що дійсно сталося. Росія знищила дім мільйонів людей, мільйони скалічних доль, мільйони зламаних мрій, або простіше, жорстко, як у щоденнику восьмирічного хлопця, восьмирічного Єгора. У мене вмерла бабуся Галя, дві собаки і улюблене місто Маріуполь. На жаль, ми з вами знаємо, що таких міст і сіл в Україні чимало, стертих з лиця землі, цілі квартали, вулиці, будинки, під завалами яких Росія поховала поняття права дітей, атакувала їх усі, від самої появи на світ і до повноліття. Це ракети, які влучили у пологовий будинок в Маріуполі, пологовий будинок в місті Херсон, дитячі садочки в Ахтирці, Слав'янську, Станиці Луганській, ще понад 1000 дитячих садочків по всій нашій державі. Школи в Краматорську, Лозовій, Часовому Яру, Лицей у Кривому Розі, гімназія в Миколаєві, загалом ще 1300 шкіл по всій нашій території. Дитяча лікарня «Охмадит», дитяча обласна клінічна лікарня в Херсоні і загалом понад 1000 медичних закладів. Дитячий будинок у Дружківці, центр реабілітації дітей з інвалідністю в місті Херсон, школи для дітей з особливими освітніми потребами для дітей з вадами слуху в Запорізькій області, з вадами зору в місті Харків, палац дітей та юнацтва в Бахмуті, в нашому міцному Бахмуті. Дитяча бібліотека в Нікополі, дитячо-юнацькі спортивні школи по всій державі, Сєвєродонецьк, Мар'їнка, Рубіжне, Баштанці, стадіони в Чернігові, стадіони в Миколаєві, льодові арени в Харкові та в місті Маріуполь, зали, поля, басейни, сотні інших об'єктів, де наші дітки займались у різних видах спорту. І тисячі дітей, які були викрадені, вирвані з життя, відірвані від рідних та незаконно депортовані на територію Росії. Ми не знаємо точне число, це правда, на жаль, і поки що, скільки усього таких наших дітей, але ми знаємо, що маємо повернути всіх, ми знаємо, що маємо відновити права і безпеку для усіх наших українських дітей. Наша держава докладає можливих зусиль, щоб повернути українських дітей, щоб повернути їм нормальне життя,
щоб повернути наших дітей додому в Україну. Важливий крок був зроблений вчора, і я хочу, якщо можна використовувати сьогодні такі слова, але тим не менш підтримати і привітати з початком роботи Центру порятунку і захисту українських дітей. Наш штаб порятунку і захисту діточок. Платформа, на базі якої можна об'єднати зусилля державних і міжнародних інституцій задля реалізації стратегії захисту і безпеки українських дітей Bring Kids Back UA. Це детальний покроковий план дітей, затверджений план дій, що передбачає повернення депортованих Росією дітей, їхню реінтеграцію, їхню соціалізацію, гуманітарну допомогу, дуже важливу психологічну підтримку, втілення освітніх сучасних ініціатив, роботу з фіксації всіх скоєних проти наших дітей злочинів та притягнення обов'язково, притягнення до відповідальності за них. Розвиток сімейних форм виховання та ще низку дій для забезпечення кожного права кожної дитини, кожної нашої української дитини. Власне, все це і є сенсом нашої конференції, тим, що має бути обговорено сьогодні, обговорено зараз. Окрім цього, наша конференція дасть старт для низки важливих міжнародних заходів, зокрема у Швеції, Норвегії, у інших країнах. Я думаю, сьогодні детально про це команда скаже, омбудсмен обов'язково скаже. Ми об'єднаємо світову більшість заради того, щоб відновити безпеку для українських дітей. Усі ми розуміємо відновлення і реалізацію всіх прав наших дітей у повному обсязі та на якісному вищому рівні може дати лише наша справедлива перемога. І ми це розуміємо. Повна деокупація всіх наших територій, а повноцінна безпека у мирних містах і селах. А отже, відповідна підтримка України світом, озброєнням і технікою, засобами протиповітряної оборони, тиском на державу-терориста в будь-яких напрямках. І все це не просто дає перевагу на полі бою і не просто прискорює суто воєнну перемогу, це наближає перемогу цивілізації, повернення нормального життя, європейського життя, життя незалежної держави з забезпеченням всіх прав людини і всіх прав наших українських дітей. Ми стоятимемо до кінця, і ми ніколи не опустимо рук і не впадемо духом. І я думаю, що весь світ це вже усвідомлює так само, як восьмирічний хлопчик. І він не здався. І він не здався попри все. І йому набагато важче, ніж багатьом з нас, і це є правда, і він просто молодець. Я прокинувся, ну як і вчора, посміхнувся. Бабуля пішла по воду, повернулась, до речі, в мене скоро день народження. А, пані та панове, забезпечення прав кожної дитини починається з моменту, саме з моменту народження, появи на світ, який людство збудувало за ці роки, світ, який, на жаль, сповнений таких катастроф, сповнених такої люті і таких воїн, сповнений таких лих. У кожної дитини мало бути безумовне і невід'ємне право незалежно від дати появи на світ у цьому році, у цьому столітті, через багато-багато поколінь. Кожна дитина має мати право народження у безпечному, у мирному, найголовніше, у вільному світі. Гарантування цього права – наш з вами обов'язок усіх вільних держав, усіх сумлінних лідерів. І саме за такий світ ми сьогодні і боремось. І саме ці права для кожної дитини ми захищаємо 9 років і сьогодні вже 462 дні. Ми даємо відсіч російській агресії і досить часто акцентуємо, підкреслюємо. Ми захищаємо не лише Україну. І дуже хочеться, щоб не тільки ми це усвідомлювали, а всю вільну Європу, увесь вільний світ, права всіх
вільних людей. І це об'єктивно, це заслужено, це не просто дипломатично, це відверто, людано і чесно, дуже чесно, та водночас невизначально, бо насамперед ми захищаємо дітей усіх, абсолютно усіх наших дітей. І з 24 лютого для нас день захисту дітей – це кожен день. Усі 462 доби повномасштабної війни, 462 дні нашої битви, перш за все, за наше майбутнє, значить, за наших дітей, за їхню волю і за їхню долю, за Україну, яку ми залишимо їм, Європу, яку ми побудуємо разом, світ, у якому вони будуть жити вільно. Сьогодні ми б'ємося саме за те, яким цей світ буде. І саме тому, коли ми кажемо наші діти, ми маємо на увазі не лише українців і українок, ми б'ємось разом за дітей, за всіх, абсолютно за всіх дітей, за всі наступні покоління і за їх права і свободу, те, що ми називаємо завтра, те, що ми хочемо збудувати і передати, те, що ми називаємо майбутнім і можемо лише уявити, для них буде сьогоденням і реаліями, які вони отримують обов'язково в спадок від нас. Ми відбудуємо все. Все, що зруйнували російські окупанти, ми зробимо все, аби кожна українська дитина змогла повернутися додому в Україну. У своє місто, у свій двір, до себе, у свій дім, у свою кімнату, у своє ліжко, у своє дитинство. Повернутися в нормальне життя, де не буде війни і не буде понять внутрішньо переміщені особи. І це дуже боляче біженці. І не буде таких болючих понять, як депортація, де татова казка і мамина колискова лунатимуть не по відеозв'язку, а дуже хочеться, щоб це було наживо. І де ніколи більше не буде нових щоденників Ани Франк і Єгора з Маріуполя, де безпечно, де вільно і мирно, а значить, де Україна. Дуже дякую. Слава Україні! Героям слава!